Цими вихідними у Славуті проходили навчально-тренувальні збори та атестація на учнівські пояси з кіокушинкай карате. Оцінював роботу спортсменів Олександр Король, президент Львівської федерації Шихан П'ятийдан, який приїхав до Славути на запрошення Сергія Колесника. Рівень дуже хороший, видно, що робота тут в Славуті ведеться на професійному високому рівні. От особливо мене вразили серія поєдинків, дуже хороші хлопці. І я розумію, що якщо вони будуть далі так працювати, то це майбутні призери і чемпіони України, і навіть чемпіони Європи і так далі. Так що дуже хороша школа, дуже відчувається, що тренер проводить дійсно професійну хорошу роботу. Славутський клуб з кіокушинкай карате був заснований у 1995 році Сергієм Клівко. І вже більше 25 років керує клубом сенпай перший дан Сергій Колесник. Сьогодні активними учасниками секції є близько 35 спортсменів, 30 з яких проходили атестацію. Проводячи технічний іспит, під час якого оцінювались знання, вміння і навички любителів кіокушинкай карате, судді також враховували фізичну підготовку, моральний та емоційний стан кожного спортсмена. Адже це є важливою складовою занять з кіокушинкай карате. Карате кіокушинкай запрошує всіх бажаючих займатися спортом. Даний спорт розвиває силу волі, збільшує фізичні якості, робить спортсмена цілеспрямованим. І гартує спортсмена для майбутнього життя. Тобто спортсмен ставить перед собою мету і успішно йде до неї. В майбутньому для будь-яких людей така підготовка, вона досить є суттєвою. До клубу кіокушинкай карате, який діє на базі Славутського навчально-виховного комплексу «Спеціалізована школа» 1-3 ступенів ліцей «Успіх», приймаються діти віком від 4 років. Надалі обмежень не існує. Більше того, в клуб приходять цілими родинами. Так, у сім'ї Вольських вся чоловіча сторона розділила захоплення кіокушинкай карате. Багато років в клубі займається тато. Старший син Нікіта – спортсмен з 5-річним досвідом. Молодший Ілья захоплюється карате 3 роки. Займаючись улюбленим видом спорту, хлопці також знайшли багато друзів. Мені тут подобається те, що тут є друзі, можна поспілкуватись, разом попрацювати. Мені тут подобається. Хороший тренер Сергій Васильович. Я займаюся тут 3 роки. Мені найбільше подобається тут це спарринг. Години напружених, виснажливих тренувань перед іспитом принесли гарні результати славутським спортсменам. Всі отримали сертифікати про проходження відповідного кваліфікаційного рівня, а також неоціненний досвід і спілкування з однодумцями. По завершенні іспиту спортсменів привітали їх рідні, батьки і друзі, хто є найвідданішими вболівальниками на всіх змаганнях.